Минулого місяця відбулося 3 чемпіонати України з легкої атлетики серед різних вікових груп. Призові місця у кожному з них зайняли сумські спортсмени. Де та як виховують переможців, Олександра Дорда розкаже далі. Тренер з легкої атлетики Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Торяник каже, їхні вихованці щороку повертаються з чемпіонатів з призовими місцями. Років так 7-8 ми майже кожен рік займаємо призове місце серед на чемпіонатах України серед ДЮСШ по юнацькій віковій групі. Ми були і першими, і другими, і третіми. Це дуже таке вагоме досягнення, бо в Україні легку атлетику розвиває більш ніж 500 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І бути в трійці призерів серед такої кількості спортсменів та спортивних шкіл – це якби вагоме досягнення. Цього року медаль для себе та для школи здобув Михайло Ковш. Хлопець каже, легкою атлетикою серйозно почав займатись з 7 років. 24-25 вересня ми їздили у Львов, і у своїй віковій групі серед юнаків я посів перше місце з бігу на 100 метрів. З результатом 11.25. За словами тренера Олександра Торяника, 90% випускників їхньої школи вступають до Сумського державного університету, де продовжують тренуватись та вдосконалювати спортивні навички. Одна з них – Валентина Авраменко. Раніше дівчина займалась метанням диску, а в університеті перейшла на спринт, короткі дистанції у 100-200 метрів влітку та 60-200 метрів взимку. У майбутньому Валерія планує пов'язати свою професію з улюбленим видом спорту. Зараз я працюю саме на здобуття гарного результату у цій сфері, тому кожні змагання зараз у мене закінчується особистим рекордом. Я надіюся, що так буде і в подальшому. Я дуже горю тим, що я роблю цією справою. Мені подобається перспектива того, що я зможу у подальшому навчати інших людей, дітей, можливо, вже більш дорослих, переходити і знаходити своє, не знаю, своє натхнення, можливо, у цьому. Наступні змагання з легкої атлетики відбудуться вже в січні, тож спортсмени довго не відпочивали і почали до них готуватися, аби привезти у рідне місто золоті медалі. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».